головною темою вчорашнього вечора у світі, взагалі у світових медіа, став замах на прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо, в якого стріляли під час або після вже виїзного засідання уряду на заході країни. Вже Фіцо підійшов до групи громадян, які стояли безпосередньо на вулиці. Хтось із них його підкликав до себе і відреагував на цей заклик прем'єр-міністр, пішов поспілкуватися, а у відповідь пролунало 5 пострілів і декілька куль влучило у главу уряду Словаччини. Стрільця затримали на місці. Роберта Фіцо негайно відправили до лікарні гелікоптером, аби його врятувати. І вчора до кінця було невідомо, в якому стані перебуває глава словацького уряду. В нього влучило декілька куль в район живота. Також повідомляли, що і в груди куля влучила, і в ногу також. Тобто є і несмертельні поранення, а є такі, скажімо так, важкі, які загрожували життю політика. Але вже сьогодні віце-прем'єр-міністр Словаччини Томаш Тараба повідомив, що прооперували прем'єр-міністра Словаччини і його життю нібито нічого не загрожує. Ввели його у стан штучної коми на час операційних дій та реабілітації та відновлення. Але насправді загроза життю Фіцо зберігалася до останнього моменту, аж поки ми не почули цих коментарів від урядовця словацького Томаша Тараби, якого цитує зараз BBC і всі світові медіа, кажуть, що важке поранення, Тараба, власне, каже, що важке поранення отримав Фіцо. Одна куля прийшла через живіт, а друга влучила в суглоб. І його, на щастя, швидко доставили в лікарню і провели операційне втручання. І вдалося нібито Фіцо врятувати. Зараз він оклигує після цього замаху. Хто стріляв у Фіцо? Дуже багато розмов навколо цього точиться. Відразу ж таки виконавця цього замаху, скажімо так, затримали на місці. Виявилося, що це 71-річний письменник словацький Юрай Центула. Ось ми бачимо, як він виглядає, очевидно, вже після затримання. Він був доволі відомим у Словаччині, здобув декілька письменницьких нагород, був членом професійної асоціації письменників Словаччини. І кажуть, що працював раніше певний час у приватній службі безпеки, тому має дозвіл на носіння зброї, і зброєю володів. І крім того, журналісти вже з'ясували певні зв'язки Центули із проросійськими формуваннями в Словаччині. Зокрема, є фото його участі у акціях проросійської парамілітарної групи «Словенські бранці», які були дуже прихильними до Росії, навіть співпрацювали з російськими такими байкерами пропутінськими «Ночні волки», і членів цього парамілітарного групування тренували колишні російські спецпризначенці. Тобто вже фактично є певні, скажімо так, лінки, зв'язки цього, власне, стрільця, який вчинив замах на Роберта Фіцо, із Росією. Сам Центула заявив після затримання, що його не влаштовує політика словацького уряду, хоча цікаво, що Фіцо взагалі-то вирізнявся доволі таки пропутінською риторикою, антиукраїнською. Він заявляв, що українські добровольці із Азову – це нацисти чи неонацисти, що Україну не треба підтримувати, що війну треба завершувати відразу ж таки негайно якимись мирними перемовинами, Україні не треба надавати зброю. Все це риторика Роберта Фіцо, і Словаччина під його урядуванням і блокувала фінансову підтримку для України з боку Європейського Союзу. Тому, якщо, власне, у цього виконавця замаху теж проросійські погляди, причин стріляти в Фіцо із таких мотивів у нього, очевидно, не було.